Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі. Вітання, друзі. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до прослуховування або ж перегляду подальшої години стріму нашого спілкування із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, який долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, мої вітання вам. Вітаю вас. Друзі, ми говоримо, звісно, що про історичну, будемо насамперед найперше говорити про історичну подію. Я вважаю, що це архіважлива новина, яка сьогодні відбулася, адже Швеція, яка буквально минулого тижня, та ні, цього тижня вона говорила про те, що схвалює удари по території Російської Федерації. Так ось Швеція надала найбільший пакет допомоги на 1,3 мільярди доларів для України. І що найцікавіше, до цього пакету увійшли, ну там ще важко розібратися, чи літак, чи літаки дальнього радіолокаційного стеження, повітряного спостереження і виявлення. Це щось на зразок тих, які мають американці, називаються ці літаки АВАКС. Тих, що мали росіяни, але різко їхні які зменшилися літаки, які називалися А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Отже, шведи передають АСК-890, саме так називаються ці літаки. Це дуже крута новина. Я, чесно кажучи, коли її прочитав, найперше, звісно, вона з'явилася в Телеграмі. Я так, знаєте, протер собі очі, думаю, ну невже це правда, треба перевірити. Довго не міг знайти оригінали цієї публікації, аж поки на сайті Міністерства оборони Швеції справді не з'явилася ця новина. Тому що це реально, друзі, дуже крута та історична подія. Зацитую щодо цього моменту видання Defense Express, наше українське аналітичне профільне видання. От вони пишуть, що тут мало сказати, що такий літак дасть Україні додаткові можливості для більш ефективного використання тих же F-16, я додам, тих же патріотів і будь-яких інших зенітних ракетних комплексів, але бажання отримати свої літаки радіолокаційного дозору Збройні сили України прагнули всі 33 роки незалежності. І це реально так воно і є. Після Радянського Союзу у нас не було подібних літаків і таких подібних можливостей. І це просто космічний прорив уперед для повітряних сил Збройних сил України. Про це і не лише будемо далі говорити з паном Михайлом у нашому стрімі. А ви ж, друзі, долучайтеся своїми запитаннями власне до цього спілкування, щось уточнюючи, щось розширюючи, дізнаючись і тому подібне. Пане Михайло, чи розділяєте ви ось такий мій неприхований насправді, що оптимізм щодо історичності цієї події з передачею від Швеції літака дальнього радіолокаційного виявлення? Абсолютно розділяю. Можу додати від себе, що ця історія в конкретному плані стосовно таких літаків, тобто там комплекс називається ARI, це такий радар шведський, який розташовується на літаках. У нас історія ця починалася ще після першого Майдану в районі 2006-2008 років, коли Швеція також активно, і в тому числі Сааб, намагалися активно заходити на український оборонний ринок. І президент України Віктор Ющенко активно брав участь в цих заходах. Я пам'ятаю, багато було делегацій, ми писали аналітику, в тому числі для шведів і так далі. Ідея була передати Україні 4 таких літаки. Тоді повітряні сили України розглядали цей концепт. Ну і це правда, тому що один літак, він не може постійно знаходитися 24/7 в повітрі, а треба знаходитися, особливо під час війни. Такі літаки – це радіолокаційна розвідка і цілевказання, які на 500 кілометрів бачать противника, і тому краще, щоб у нас було все ж таки чергування 24/7. Для цього треба мати кілька літаків. Поляки, до речі, мають 2 таких літаки. Вони купили кілька років тому. У нас, до речі, навіть розглядався проєкт поставити радар ARI на літак Антонова, для того, щоб, ну, по-перше, здешевити для України ці можливості, ну, тим більше використати український літак, і крім того, виходити на ринки третіх країн саме з літаками Антонова. Така ідея була, але, на жаль, не пішло воно в практику. Ну, змінилася політична ситуація в Україні. Ми знаємо, що потім відбувалося у нас, власне, і цей проект не пішов. Але потреби Збройних сил України, я хочу підкреслити, що це від цього виграють, звісно, не тільки повітряні сили. Виграє Збройні сили України як комплекс, як кажуть ще тією радянською доктринальною мовою, розвідувально-ударний комплекс. І що ми говоримо про Збройні сили? Тобто ціле вказання на 500 кілометрів в реальному масштабі часу буде корисно для всіх збройних сил, для наших сил ракетних,
для, звісно, для повітряних сил, для авіації, для зенітно-ракетних комплексів і так далі. Це радіолокаційна розвідка дуже високого класу, яка не у всіх є. Я думаю, це дуже-дуже погана новина для росіян. Тобто вони завжди тримали якраз рівень своєї переваги над нами за рахунок того, що у них дійсно були літаки А-50, можливості авіації, можливості ракетних сил і оперативно-тактичних, балістичних, і крилатих, і так далі. І потрошку ми наближаємося до того, щоб фактично вийти на паритет. Ну, хоча б не ресурсно, але насправді, от якщо ми говоримо про якісь кластери чи галузі військової справи, то ми виходимо на паритет. Звісно, що буде залежить багато від наших партнерів і друзів, чи зможемо ми це витримувати саме в ресурсному плані. Але факт є фактом, це прорив з точки зору якраз забезпечення бойових спроможностей Збройних сил України на багатьох рівнях, і це суттєво підвищить ефективність і F-16 як не просто як платформи, так, а як інструменту високоточного, високотехнічного інструменту, який отримує відразу набагато більше інформації і по цілевказанню, і використання будь-якої зброї. Політичне рішення стосовно використання за територією України західної зброї буде тут лягати якраз в ту саму лузу. Сподіваюся, що все-таки адміністрація Байдена пересилить себе і ухвалить правильне рішення, тому що інструменти в нас уже є, причому повністю вони вже як комплекс. Тепер залишається політичне рішення, яке створить умови для фактично вже застосування по всім можливим об'єктам військової інфраструктури Росії. Друзі, нагадую, що ви можете поставити свої запитання в чаті до трансляції на Ютубі нашого цього стріму із Михайлом Самусом. Для цього потрібно зайти на сторінку Радіо НВ в Ютубі, знайти нас, долучитися до конкретно цього стріму і там у чаті ставити свої запитання. Так само принагідно, до речі, ставити і вподобайки та підписуватися на нас, якщо вважаєте це за необхідне та за потрібне. Є такі коментарі вже у нас в чаті, наприклад, от Сергій Забобонін пише, що Путін, напевно, гризе кігті на ногах Кабаєвої, адже свого часу, в лютому 22-го, він навіть не міг уявити, що зробить нейтральна на той момент Швеція у 2024 році. Пане Михайло, а чому Швеція? От ви можете пояснити, які у вас є міркування з цього приводу? Чому це не будь-яка інша країна, а саме от Швеція проявляє таке лідерство? Ну, є певне романтичне пояснення, я маю історично-романтичне пояснення. І, до речі, от президент Віктор Ющенко використовував ці підходи, що в нас були історичні зв'язки. Ми пам'ятаємо, коли ми разом з шведами намагалися трошки нам'яти Російську імперію, тоді не вийшло, а зараз може вийти. І це історичне пояснення. З іншого боку, Швеція дійсно має свої інтереси, національні інтереси у Швеції, коли вона ще була нейтральною. Я от уточню, а от ну реально цей історичний контекст, це більше для жарту, чи він може бути аргументом в таких подібних переговорах? Насправді, от коли розмовляєш шведськими політиками, дипломатами і так далі, вони всі це пам'ятають. Тобто в них в історії ці події займають дуже значне місце, і вони насправді мають свій контекст. Звісно, вони не впливають прямо на те, що ухвалюються рішення, але, знаєте, є такий позитивний контекст, який завжди залишається на столі, і десь там за сценою він все ж таки впливає на те, які рішення ухвалюються. Тобто після першого Майдану, дійсно, якщо просто освіжити те, що відбувалося, сюди приїжджали всі високі керівники Швеції до України, проводилися переговори, ну, фактично, на рівні укладення військово-політичного союзу. Тобто до цього не дійшло, звісно, ну, тоді ще зарано було, ну, і ми просто в Україні відбувалися такі події, що не давали можливості тій же Швеції розраховувати те, що Україна буде довготривалим союзником саме в воєнно-політичній галузі. Але якщо говорити про національні інтереси Швеції вже поточні, такі більш приземлені, у Швеції є потужний оборонно-промисловий комплекс, який працює в основному на експорт. Ну, тому що країна невелика, під час холодної війни, до речі, Швеція ж була не в НАТО, і всі її розробки якраз були спрямовані на досягнення такого найвищого рівня у співвідношенні ефективність-вартість, ті ж самі «Гріпени», приклад, так? Вони, це дуже-дуже ефективний літак, саме тому, що вони розробляли це для себе, але потім почали пропонувати і на
експорт, і цей літак досить є популярним, тому що він, на відміну від того ж F-16, є набагато дешевшим у експлуатації, набагато простішим в експлуатації, в ремонті і так далі. Ну а чехи взагалі в лізинг взяли, вже користуються більше 20 років гріпенами. Крім того, вони дуже класні в радіоелектронній розвідці, в всіляких радарах, як тактичних, так і оперативних. Ті ж самі RI, це той самий приклад, коли вони для себе створили аналог АВАКСу, тому що вони не були в НАТО і не могли розраховувати на цілевказання електронну розвідку від союзників. Тому створили це для себе. Дуже потужні у них можливості на флоті, звісно. Є у них і роботизовані системи, дуже потужні, той же самий СААП. Тому у них зацікавленість так само і вихід на український оборонний ринок. Тому що зараз вони, наприклад, поставляють це за рахунок шведського бюджету, але може настати час, коли і за рахунок українського бюджету будуть закупівлі. І ну, в будь-якому разі шведи зацікавлені в тому, щоб застобити певне місце за собою, тому що вакуум залишається. Я думаю, що американці відразу захоплять український ринок, у них є можливість. Вони могли би поставити нам там умовно і літаки АВАКС, і F-16 відразу, і 300 Абрамсів прислати відразу, і артилерію, і так далі. Цього не сталося, і тому є місце для європейців, в тому числі для шведів. Тому тут є і абсолютно приземлені інтереси, але, підкреслюю, є і певний історичний романтизм у цій історії. Ну, знаєте, я собі от коли аналізував, а які ж сили почали наступ на Харківській області, ось другу фазу наступу, це ж якраз такі війська, корпуси, з'єднання із Ленінградського військового округу, який був нещодавно утворений в Російській Федерації, а саме того округу, про який казали, що він буде в потенційно в майбутньому може загрожувати країнам Балтії, Швеції та Фінляндії. Виходить, що зараз потенційно найбільш зацікавлені в тому, щоб от ліквідувати цей Ленінградський військовий округ там в боях на Харківщині, саме ці перераховані країни. Ну і тут є прямий взаємозв'язок, ось отакій сміливій підтримці та допомозі. Ну і напевно не варто так само скасовувати того факту, що ті ж фіни і ті ж шведи, які не були в альянсі НАТО до початку повномасштабного вторгнення, вони розраховували на свої власні сили, в них були свої власні озброєння, в них були свої власні арсенали. Зараз, ставши частиною альянсу, ну от Путіну, власне, те, що і писав наш глядач, хіба гризти нігті на руках чи на ногах Кабаєвої, що Швеція та Фінляндія долучилися, вони долучилися до колективної безпеки, і тепер вони можуть вивільнити цей арсенал. Навіть сьогодні про постачання цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення шведи на своєму сайті Міністерства оборони пишуть: ми свідомі того, що таким чином ми послаблюємо свою власну безпеку. Це наш новий безпековий виклик. Ну, вони там розписують це, очевидно, для шведів, як вони будуть покращувати його в перспективі, іншу модифікацію подібних літаків радіолокаційного виявлення свого виробництва з Саабу, в Global Eye вона називається, ця такий літак, авіаційний комплекс ДРЛВ, вони будуть, якби кажуть, інтенсифіковувати це виробництво. Ну, але станом на сьогодні, виділяючи Україні ці літаки, ми свідомі того, що знижуємо свою обороноздатність, але це їхній вклад в знищення Ленінградського воєнного округу тут на території України. Це дуже круто. Пане Василе, тут справа в тому, що дійсно шведи не могли нам передавати літаки ДРЛО, поки вони не могли прикритися тими ж самими можливостями системи АВАКС натівської. Зараз ту саму інформацію, в принципі, вони можуть отримувати і від союзників. А їхні літаки будуть дуже корисні, звісно, на українському фронті. І тому вони говорили, пам'ятаєте, про гріпени те саме. Тобто ми не можемо передати вам гріпени, тому що у нас поки що немає зобов'язань союзників по обороні Швеції. Як тільки вони будуть, ми розглянемо гріпени. І буквально сьогодні була публікація, що Швецію попросили поки що призупинити процес передачі гріпенів, щоб можна було сконцентруватися на F-16. Ну, я думаю, що тут, в принципі, мабуть, кілька пояснень. Тобто Швеція готова, але, знову ж таки, питання готовності України. Все ж таки інфраструктуру підготувати під F-16 – це величезний виклик, і, як видно, він має свої проблеми. Вони зараз вирішуються, але, знову ж таки, зараз, якщо почати ще й передавати під 20-30 гріпенів, це буде величезне навантаження
і на союзників, і на Україну, і тому вирішено, що робити це степ-бай-степ. Ну, тобто, насправді, якщо би в цьому році у нас було пару десятків F-16, в 25-му вже ми би стабільно працювали з F-16, і можна було би отримувати паралельно Gripen як іншої категорії літак, з іншим трошки функціоналом, і це можна було би зробити планово. Тобто тут, знову ж таки, але Швеція готова. Тобто вони вже фактично знаходяться в НАТО, їм немає чого боятися того, що вони залишаться без допомоги союзників в тому ж самому повітряному компоненту, як винищувачі, так і літаки ДРЛ. Тому вони готові нам передавати. Запитання із чату лунають. Олег Собчик запитує, чи на рівні цей літак із Аваксом. Звісно, у Авакса є свої переваги. Це більш потужний літак, який виконує трошки, скажімо так, більш комплексні завдання, більш глибокі має можливості проникнення на територію противника. Але я так скажу, що ми ж маємо свою територію, і є територія країн НАТО. Це взагалі глобальне завдання забезпечення радіаційною розвідкою Альянс. А є питання забезпечення оперативних завдань фронту. Тобто, насправді, 500 кілометрів радіус дії РІАЙ достатній для того, щоб виконувати завдання, тим більше, що цей літак більш економний, він менший за розмірами і взагалі, тобто він економний з точки зору використання, тобто і вартість експлуатації його менше. Чому Україна, до речі, і розглядала саме цей літак? Тому що Авакс ми б не потягнули. Я маю на увазі тоді, ще коли це розглядалося після першого майдану, там 2006-2008 роках. А от шведський літак він був дуже і дуже оптимально створений для країни, яка є от самостійна, як Швеція, наприклад, як Україна, якщо ми говоримо, ми поза НАТО. І Гріпени так само створювалися максимально ефективно, оптимально з точки зору експлуатації ресурсів, технічного обслуговування і так далі. Тому можна говорити, що, звісно, Авакс більш потужний, він кращий. Ну, так само, як порівнювати F-16 і Gripen. Можна сказати, F-16 по ТТХ, звісно, кращий. Але якщо ми беремо Gripen і F-16 і порівнюємо з точки зору інших параметрів, то Gripen дуже-дуже якісний літак, який абсолютно буде виконувати свій функціонал на найвищий бал. Так само і RAI. Я думаю, що це оптимальний на даний момент варіант, крім того, що нам же партнери також можуть і через Аваксі з Аваксів передавати інформацію. Тобто, у мене, до речі, і не факт, що цього не відбувається зараз. Насправді, так, абсолютно це відбувається. Наприклад, у мене було запитання, яке сам собі задавав. От передача нам F-16. F-16 сам по собі без інформації з літаків ДРЛО все ж таки обмежена платформа. Тобто у нього ціле вказання може бути лише бортовим радаром, це або наземними радарами, це обмежені можливості. Якраз система Авакс і дає можливість авіаційному угруповуванню отримувати інформацію за 500 кілометрів, наприклад, за 600 і так далі, отримувати дуже точну інформацію ціле вказання з координатами цілей, з характеристиками, і після того можна вже розподілення цілей робити між кількома авіаційними платформами, знищувати їх дуже ефективно. Якщо ми маємо свій RAI, і він буде інстальований до системи забезпечення цілевказанням F-16, це відразу просто супер новина, тому що тепер є пояснення, як же власне F-16 будуть діяти. Можливо, на першому етапі все ж таки Авакс буде надавати нам цілевказання, а вже потім, коли RAI надійде, будуть F-16 працювати вже з нашими національними системами. Пане Михайло, тут в цьому контексті з'являється одразу наздогін питання, що якщо ми справді отак стратегічно посилюємося спроможностями і виявляти, сканувати цілі, надавати цілевказування, в перспективі будемо мати літаки. Так, звісно, я розумію, що українців те, що називається, тригерить. І народний момент нервує те, що це все йдеться в майбутньому часі. От про всі ці події будемо мати, будемо завдавати, будемо підсвічувати, будемо виявляти все це в майбутньому. Але такою вона є. Воно це все я собі, до речі, сьогодні. От я так коротенько дозволю собі тезу висловити. Шукав
народну відповідь на народне запитання, чому не можна просто взяти і передати? Чому Штати не можуть просто взяти купу патріотів і поставити в Україні? Чому там німці не можуть просто взяти і дозволити задавати ударів по території Російської Федерації? Це приблизно те саме, що зараз до українців поставити питання. Ну чому не можна просто взяти та й відмобілізуватися? Ну чому просто не можна взяти там на 300 тисяч збільшити військ? От просто взяти, це ж нічого таке, це ж просто взяти розчерком, як то кажуть, пера, ухваленням закону, просто взяти і добрати людей до війська. Тобто, коли ми починаємо розуміти наші внутрішні проблеми, багатовекторність, так би мовити, цих проблем, то ну можемо вдаватися, а можемо просто зрозуміти, можемо вдаватися в опис цих американських питань, викликів проблем, німецьких питань, викликів проблем, але зрозуміти для себе ось таку, я для себе знайшов, скажімо так, такий елемент такої відповіді. Але повертаючись до того, що ми будемо мати ці всі механізми в майбутньому часі, в будь-якому випадку це стратегічно дає нам певну перевагу, та чи знову ж таки ми повертаємося до питання того, яке активно обговорюється останнім часом, дозволи бити по території Російської Федерації. Ну, тобто, чи ми отримаємо їх, на вашу думку, все ж таки, напевно, найголовнішим у цьому контексті є Сполучені Штати Америки, їхня позиція, їхня стійкість у цьому процесі. Так, є дозвіл від Великої Британії. Ми з вами говорили кілька тижнів тому, що давайте подивимося через кілька тижнів, чи працює цей дозвіл. Поки що, ну, крім якби політичної заяви, він не спрацював, тому що мені невідомий про удари британської зброї по території Російської Федерації. Але долучилися до цього клубу литовці, чехи, шведи, поляки. Сьогодні замміністра оборони сказав, що не заперечують проти ударів. Французи так само якби підтримують ці всі удари. Німці, італійці, американці поки що на найбільшій такій розтяжці, але я думаю, що все ж таки найбільше треба звертати увагу на американців. От питання, що вони зроблять до виборів? Чи буде хтось смикатися? Так, тут, звісно, лідером є Сполучені Штати. Сполучені Штати – це лідер західної цивілізації, західного світу. Це лідери НАТО. Вони на 80% забезпечують ресурсно НАТО, політично, військовому плані і так далі. І коли кажуть, ну от інші країни заявили, ну це те саме, що на саміті Вашингтонському НАТО, якщо би Сполучені Штати сказали, ми виступаємо за те, щоб почати переговори з Україною про вступ до НАТО, я думаю, що, ну, може, Орбан би щось і сказав, але це було би так, номінально, в принципі, ухвалили би рішення, консенсусу б нічого не було. Те саме і зараз. Якщо би Сполучені Штати відразу проявили рішучість і не боялися якоїсь ескалації конфлікту, то в нас давно все, ну, тобто, по максимуму все було, тому що оце нерозуміння союзників, чому Сполучені Штати не передають. Якщо Сполучені Штати вагаються, значить інші можуть думати про те, що існують якісь незрозумілі фактори, наративи, аспекти, про які вони просто не знають, і чому ми маємо ризикувати, якщо найпотужніша країна світу з бюджетом 700 мільярдів доларів, з найбільшим ядерним потенціалом, чомусь боїться дозволити українцям бити артилерію по Білгородській області, знищуючи військові цілі, які... А думаєте, що артилерію так само, чи йдеться зараз виключно про ракети «Етикамс»? Тому що артилерію, ну, якби її важко відстежити, напевно, які та артилерія теж важлива, ну, тому що насправді то «Атакамс», я думаю, вони не дозволяться точно, це 100%. Я десь навіть бачив уточнення, що мова йде дійсно зараз дискусії в Білому домі саме про недалекобійну зброю. Тобто зброя мається на увазі тактичної дальності, саме поля бою такого конкретного. Ну, доходить до маразму, ну, чесно кажучи. От вчора в мене була з кимось дискусія, і з точки зору, от я кажу, дивіться, американці дозволяють, виходить так, що американці нам дозволяють бити по росіянам, якщо вони щось окупують. Ну, тобто, дивіться, от зараз вони, наприклад, накопичують сили напроти Сумської області. Ми не можемо бити по ним навіть там за 10 кілометрів, за 5 кілометрів, за кілометр американською зброєю. Але як тільки вони переходять через кордон, вже через 500 метрів ми можемо бити. Тобто, як тільки росіяни окупують українську територію, американці чомусь дозволяють бити.
А ті військові, які стоять за 500 метрів від української території, по ним не можна бити. Ну це важко пояснити з не тільки з військової точки зору, з точки зору логіки. Тобто, ви вважаєте, що росіяни можуть окуповувати Україну, і після того їх можна карати за це. А за те, що вони йдуть просто і можуть здійснювати окупацію там одного кілометра з будь-якого напрямку і готувати це і створювати загрози, то це не можна. Ну, пояснити це дуже важко, хоча, звісно, можна пояснити передвиборчою боротьбою. Але з іншого боку, я тут взагалі відмовляюся пояснювати суть дій передвиборчого штабу Байдена, тому що Трамп, наприклад, постійно це використовує. Він зображує Байдена нерішучим, людиною, яка не може вже взагалі управляти ситуацією. І буквально це підтверджується його заявою. Чи, ну, я не знаю, чи це правда, чи це ні. Треба подивитися цитати. Але вже пішла публікація, що на одній зустрічі з своїми спонсорами Трамп заявив, що якщо б він був президентом, і Росія або Китай намагалися б напасти Україну і Тайвань відповідно, він би розбомбив Москву і Пекін. Ну, правда чи ні, але такий вкид є, і він демонструє, пам'ятаєте, що... Пам'ятаєте, ми з вами це ж в ефірах теж проговорювали, що це як, ну, в режимі там баба-яга проти. Тобто, що б зараз не робив Байден, Трамп буде завжди проти. Тобто, він але, в режимі слухай, політичної боротьби буде хто... завжди говорити просто на чорне говорити біле, на біле говорити чорне, і так буде завжди. Адміністрація Байдена дозволить удари, він скаже, це ви що, ви там подуріли, це ж ядерна війна буде. А хто заважає Байдену дозволити нам бити по території Росії, і Трамп тоді не зможе сказати, що Байден нерішучий. Але Байден сам дає Трампу можливості використовувати цю нерішучість, постійні якісь переговори. Ну, знову ж таки, є ще одне питання дуже цікаве. Забезпечити прикриття певної частини повітряного простору України з території країн НАТО. Я трошки посидів, подумав над цим питанням. На мою думку, це лише привід затягнути час. Тому що, насправді, якщо ми включаємо всі процедури узгодження поляків, румунів з Брюсселем, з Вашингтоном, по національній процедурі, збиття російських ракет, ну, а, наприклад, от хтось каже, давайте змоделюємо ситуацію, поляки збивають російську ракету, а росіяни наносять удар у відповідь по Польщі. Хто буде відповідати за це? Чи це має Брюссель включатися, п'ята стаття, і відповідно бідного Орбана примусять воювати проти Росії? Те саме нерішучого Байдена примусять. Хто за це буде відповідати? Тобто настільки складна процедура, настільки багато там підводних каменів, відкритих каменів в цій процедурі, що це рішення не буде прийнято. У мене запитання, а чому просто, замість того, щоб дискутувати безкінечно, передайте нам ці системи, просто Україні в лізинг передайте. Ну, якщо ви не маєте процедури дозволити іспанським патріотам збивати з території Польщі російські ракети, передайте їх просто Україні. Що загрожує Іспанії, поясніть мені, будь ласка, що загрожує в радіусі 150 кілометрів бойового радіусу патріота Іспанії або іншим країнам, які знаходяться на західній частині НАТО? Ну, я не знаю, що там може знаходитися. Або я це питання так само намагаюся зрозуміти, і ми з вами його проговорювали неодноразово. А все ж таки є ось цей елемент якби стратегічної оборони, засоб місць інфраструктурних важливих об'єктів. Ну, типу, хто дасть гарантію, що завтра на якусь іспанську важливий енергетичний об'єкт не полетять якісь терористи на літаку смертнику і його доведеться збивати? Там ну такого от плану. Ну, для цього є винищувальна авіація, до речі. От якраз збиття літаків-смертників, якщо це, наприклад, захоплення літака цивільної авіації, воно, як правило, супроводжується винищувальною авіацією для того, щоб пілот міг подивитися, що відбувається. Можливо, це ну, там, пілотам погано стало. І треба якось поспілкуватися, вступити в контакт фізичний з пілотами, що відбувається в кабіні. І якщо дійсно це захоплено терористами, тоді приймається рішення на збиття. Тобто, як правило, в західній доктрині протидія тероризму – це все-таки більше винищувальна авіація. Ті ж самі F-16, чи Торнадо, чи інші літаки. І якраз насправді той філософія західної ППО, вона більше базувалася і базується до цих пір на авіації, а не на зенітно-ракетних комплексах. Тому в Європі, до речі, не так багато цих зенітно-ракетних комплексів. Але вони є. Тобто з десяток можна спокійно нашкребти, а про Сполучені Штати я взагалі
Мовчу, ну, не знаю. Мені здається, що там в Аризоні не так багато об'єктів, хоча, звісно, вони є, які треба саме зенітно-ракетними комплексами захищати. Тобто там є і протиракетні системи, а для ракет, для інших загроз, терористів і так далі, існує винищувальна авіація, якої у Сполучених Штатів, ну, мені здається, достатньо. Друзі, я нагадую вам, що ви можете поставити запитання в чаті до трансляції нашого ефіру стріму із Михайлом Самусом, директором New Geopolitics Research Network. Так, пишіть, друзі, ці запитання. Ми ж обговорювали шведський пакет допомоги, рекордний, найбільший пакет допомоги, еквівалентом 1,3 мільярди доларів. Це величезна кількість, величезна сума. В цьому пакеті допомоги, окрім літаків повітряного спостереження, про які ми говоримо, що це дуже крута новина, так само є теж найменш, насправді, ну, можливо, менш, але дуже теж круті повідомлення про те, що удосконалення ракети класу повітря-повітря, які, однак, можуть бути запущені із землі, з систем NASAMS, з середньої дальності, ракети EMRAM, і весь шведський запас бронетранспортерів версії PBV-302, це старенькі, насправді, ще бронетранспортери, я от поцікавився, як вони виглядають, коли вони виготовлялися, Panzerbandwagen-302, ось так називаються ці бронетранспортери. За різними даними, їх від 150 до 300 штук на озброєнні шведської армії є. В 60-х роках вони виготовлялися. І це, до речі, ось що дуже примітно, повністю шведське локалізоване виробництво. Від компанії-виробника до виробника трансмісії двигунів. Це компанія Volvo, що така, яка так само шведська. Зрештою, цей літак дальнього радіолокаційного виявлення, літак Saab так само шведський. І це, я би сказав, дуже класний дороговказ для України на майбутнє, якими ми вийдемо з війни, якими ми маємо стати на зразок Швеції, що от так само мати локалізоване виробництво багатьох озброєнь, адже вони, виявляється, вирішують у світі дуже багато чого. Продовжимо обговорення все ж таки ще й тими дозволами, недозволеними обговореннями ударів по території Російської Федерації. Отже, пане Михайло, ну ви згодні, так я розумію, з попередньої відповіді, що вирішальне слово за Сполученими Штатами, але тим не менше формується ось цей пул країн, я ще раз їх перелічу, Чехія, Польща, Литва, хто ще в нас, ну, Швеція, звісно, Велика Британія, Франція, от воно до кінця не зрозуміло, якась вчора от якби на зустрічі Макрона і Шольца не до кінця так само і зрозуміла була позиція Німеччини. Як ви гадаєте, чи є все ж таки соломинки, щоб перетягнути європейські країни на те, щоб таки отак хитнути головою і сказати, ну добре, ми прикриємо очі, бийте. І що на це мало би повпливати? Тому що є такі навіть голоси, які кажуть, що от те, що Україна завдає за останній тиждень два удари по загоризонтних радіолокаційних станціях Російської Федерації, Воронеж-М і Воронеж-ДМ, про що, я думаю, наша аудиторія чула, а це є елемент ядерного щита Росії. І Росія просто нічого не пискнуло на це, ну це якби відкриває більше можливостей, відкриває більше сміливості для цих країн. Чи так воно працює, чи не так, от на вашу думку? Ну, це так працює, тому що політика, можна пояснити, що дивіться, ну, всі ці розмови, розказки про жахливу Росію, про яку ви боїтесь там з наполеонівських війн, це неправда. Українці топлять ракетні крейсера, збивають будь-які літаки, А-50, будь-що. До речі, А-50 це теж елемент так званого ядерного щита. Звичайно, це система реакційної розвідки, яка забезпечує насправді в онлайн-режимі цілевказання і контроль за повітряним простором, наземним простором і так далі. Те саме система попередження про ракетний напад. Це система, яка відповідає за слідкування за будь-якими запусками балістичних крилатих ракет і так далі. Тобто є це елементом контролю за діяльністю ядерних сил Сполучених Штатів. Україна бере спокійно їх знищує. Я пам'ятаю, які були скандали, коли Україна виганяла росіян. У нас же було такі дві станції, я нагадаю, в Мукачево і в Севастополі. Свого часу ми їх вигнали, росіян, звідти з великими боями, тому що, ну, росіяни, як завжди, як кліщі влазять і потім не можуть звідти ніяк їх виштовхати. Виштовхали,
І росіяни збудували якраз на південному фланзі нові станції, але це їм коштували гроші. Це насправді були дуже дуже великі баталії. Але зараз українці їх спокійно знищують і нічого не відбувається такого, ніяких апокаліпсисів. Стосовно Франції, до речі, моя гіпотеза складається з того, що Зеленський, і наскільки зараз стало відомо, поїде на запрошення Макрону на 6 червня на так зване відзначення День Д. Висадки союзників в 44-му році, і Макрон пообіцяв, що саме на цій зустрічі вони з Зеленським оголосять якусь важливу новину. Тобто вони обговорять її і оголосять якусь важливу новину. Я підозрюю, що можливо це буде новина про те, що Франція виходить трошки на новий рівень з точки зору розуміння свого протистояння проти Росії, і це дуже добра новина. Тобто Макрон розтягує це задоволення, хоче створити певний такий перформанс. Ну, це непогано. Насправді інформаційний простір теж має заповнюватися такими потужними сигналами з Парижу. Насправді, от що я хотів би відзначити, адже якщо подивитися на заяви Трампа того самого, який постійно каже, що хлопці, готуйтеся, і я з Європи буду йти. Тобто Сполучені Штати будуть займатися своїми справами, а європейці своїми. Ми прикриємо вас з ядерної точки зору, а от інші питання безпеки, вибачте, якось самі вже вирішуйте. І тут Франція, як на мене, зрозуміла натяк, і, можливо, вперше з Другої світової війни у них з'явився шанс стати лідером Європи з точки зору безпеки. І вони це лідерство починають, в тому числі використовуючи, звісно, можливості України, використовуючи Україну як локомотив, починають не тільки говорити про лідерство, а починають і щось робити. Тобто, от, наприклад, дозвіл на використання французької зброї проти Росії на російській території, це буде такий дуже потужний сигнал стосовно лідерства Франції, особливо на фоні відсутності такого дозволу з боку Сполучених Штатів. Це буде дуже яскраво. Тобто Франція може, а американці бояться. Я думаю, що французькі медіа про це напишуть. Що от, а ви розцінюєте, що дозвіл від Франції більш значний, ніж дозвіл, наприклад, від Британії? Він схожий, але просто Британія не може бути лідером Європи. Британія вибирає, Британія – це острів, вони себе так позиціонують, особливо після Брекситу, вони кажуть про те, що так, ми з Європою, звісно, ми разом, ми, звісно, однієї крові, але в нас завжди були свої інтереси, ми якби між Сполученими Штатами і Європою, а самі займаємо таку позицію такого, як завжди, дуже розумних британців. Окей, а от французів, у них є амбіції. У німців є амбіції, але німці завжди були амбітні в економіці. У французів з економікою не все так добре, звісно, як у німців, технологіями і так далі, але французи також самодостатні, в тому числі в технологічному сенсі і в оборонно-промисловому. А от з точки зору політичної, у них не було шансів стати лідерами. Хоча вони постійно це намагалися. Ще з часів Шарля де Голля, згадайте, вони виходили з НАТО, тому що їм не подобались, наприклад, американські там якісь стратегічні наративи і так далі. Зараз вони можуть очолити Європу, але для цього треба, звісно, робити щось конкретне, не просто заявляти про це. Треба дійсно допомагати Україні. І на фоні можливого приходу Трампу це дуже важливо. Тобто Трамп може виявитися досить конструктивною силою, якщо він побачить, що є лідер Європи, Франція, наприклад, на яку можна перекласти частину відповідальності в НАТО, то чому би і ні? Насправді, для Трампа, який говорить про те, що він все буде робити з точки зору підтримки американців, там в інтересах американців, а не європейців, наприклад, чи українців, чи китайців. Китайців вони взагалі вважають ворогами. А саме от французи будуть на себе брати цю відповідальність. Я думаю, що це може бути непоганий розвиток подій, особливо, якщо Трамп ще й буде нам допомагати якраз з точки зору протидії Росії. Пане Михайло, запитання від нашого глядача в Ютубі. Нагадую, друзі, що ви можете ставити ці запитання у Ютубі під час стріму, від Вячеслава Єдокимова. Він пише, от на вашу думку, коли будуть літаки?
Взагалі, в принципі, чи будуть взагалі? Я так розумію, що йдеться про F-16, тому що ну якось ця вже якби жуйка для багатьох теж надто довго зажована. То вчора з'являється повідомлення, що кажуть, гріпени ні-ні, шведські гріпени, так само винищувачі, про які ми сьогодні згадували, ви згадували. Ні-ні, спершу F-16, а от F-16 щось дуже довго йде підготовка, і тут уже з'являються такі деякі ознаки того, що це може і Україна не зовсім все правильно робить в плані підготовки прийняття цих F-16. Коротше кажучи, ну ж, щось з того буде, на вашу думку? Ну, звісно, буде. По-іншому не може бути, хоча все можливо в нашому світі. Але судячи по тому, що ну, от навіть для мене, наприклад, сигнал з AirEye, шведським літаком ДРЛО, це свідчення того, що дійсно літаки будуть. Ну, складається того, пазл, так? Да, складається пазл, тому що для мене було трошки незрозуміло. Ну, можна було припустити, що союзники Аваксом нам забезпечать, але там завжди було питання, тому що Авакс – система НАТО, і НАТО все діє, все робить через консенсус. А там є Орбани, там є інші країни, які не завжди задоволені. Ну, наприклад, якщо можеш так сказати, от ми даємо ціле вказання, а потім F-16 б'ють по росіянам, росіяни зараз на нас будуть ображатися і якось там ескалювати. Тобто давайте не ескалювати. Таке могло бути, що якщо б Авакси натівські саме для цілевказань, не просто розвідки, а цілевказання по російським цілям почали застосовувати. А тут у нас своя система, вибачте, ми її використовуємо, Україна своїм командуванням використовує і працює самостійно в своєму циклі розвідувально-ударному. Тому пас складається, звісно, що дуже багато елементів, в тому числі інфраструктура, в тому числі одна справа завести літаки, почати їх використовувати, а інша справа використовувати ефективно і не допустити, звісно, того, щоб росіяни отримали можливість легкої здобичі F-16. Тому що ну, F-16 це все рівно, це ж не магічна якась штука. Її росіяни бачать. У росіян є ППО, ну, ми ж збиваємо їхні літаки, вони також можуть збивати наші літаки. F-16 – це не якийсь літак там невидимка, якого не видно на радарах російських чи щось таке. Все це можливо. І тому для того, щоб їх почати ефективно використовувати і запобігти можливим таким різким випадам росіян, треба дійсно підготувати і наземну інфраструктуру, і інфраструктуру, яка забезпечить прикриття при базуванні цих літаків на аеродромі, щоб не можна було там, не дай Боже, ланцетом якимось, чи шахедом спеціально створеним, чи крилатою ракетою знищити літак, який буде просто стояти в полі, так, і виявлений або агентурою, або супутником, або іншими засобами розвідки. Тобто це питання дуже і дуже складне, це зрозуміло. І можливо, що воно затягується, в тому числі і з української точки зору, бо можливо при відпрацюванні конкретних заходів народжуються нові ідеї, як захистити ці літаки краще, як їх замаскувати, як створити умови, щоб там на 100% на землі, щоб їх не могли знищити і так далі, щоб інфраструктура відповідала просто найвищим вимогам військового часу. Це теж дуже складно. Ну і звісно, можливо, якісь елементи управління, саме аеродромного устаткування. Хоча тут я не думаю, що є проблема. У мене відчуття, що це має відбутися в червні. Тобто є таке відчуття, і багато інформації проходило і до того. І, в принципі, заява представників Бельгії про те, що буде 30 літаків, це досить дуже добра новина насправді. До 28-го року начебто це далеко, але насправді 30 літаків F-16 тільки від однієї країни – це дуже круто. 30 літаків, ну, я не знаю, до 22-го року ми взагалі не могли би мріяти про таку кількість. А тут просто Бельгія дає. У нас ще багато є країн, які передають F-16, і це без Сполучених Штатів ще. Тобто, ну, це дуже, дуже круто. І, в принципі, там прозвучала така фраза, що перші літаки можуть бути в 24-му році. Це теж від Бельгії. Це теж так, вони постараються до кінця 24-го року забезпечити перші літаки. Так. До цього, мені здається, Бельгія не була така оптимістична, тобто вони, здається, казали про перші літаки в 25-му році. Очевидно, що можливо, коли Україна включилася і інфраструктура буде готова і пілотів буде достатньо, то чому би не передати там, ну, хоча б 4 літаки в 24-му році. 4 літаки – це теж потужна сила, і я сподіваюся, що все-таки у нас вже в червні будуть перші літаки, які почнуть впливати на ситуацію на полі бою. В принципі,
На той момент будуть і дозволи, наприклад, від багатьох країн, які мають озброєння такі, як крилаті ракети, або ті ж самі Петріоти, або інші зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати російські літаки над російською територією, а не чекати, поки вони перетнуть державний кордон. Це теж дуже важливо. Ну і можливо, Сполучені Штати все ж таки покажуть свою рішучість напередодні дебатів. У них там дебати десь в червні, наприкінці червня, між Байденом і Трампом. І Трамп, очевидно, буде грати на те, що Байден нічого вже не може, нерішучий і так далі. А якщо Байдену ухвалити рішення про застосування американської зброї проти росіян, будуть уже перші якісь результати, можна буде на дебатах, це моя версія, можна буде на дебатах щось і у відповідь Трампу сказати. Ну, слухай, так, ті розмови, які з'являються в Держдепі США, не в Держдепі, а в Конгресі США минулого тижня, ми пригадуємо і ми бачили, ми чули, ми навіть обговорювали ці всі тези про те, що Блінкіна там вичитували, це держсекретар США, Блінкіна вичитували в Палаті представників, що, от, мовляв, ви даєте зброю, не даєте удари. Це, звісно, якась кампанія, то відбувається, але, до речі, от, я що згадав, що ще хотів з вами обговорити. Власне, ця теза про те, що ви даєте атакам, але не даєте Україні бити по території Росії. Вона, ну, нам би ідеальна була для поля бою використання атакамсів на територію Росії, в глиб їхніх оперативних тилів на 100-150 кілометрів. 150, напевно, неможливо. Скажімо, 100. Це було б чудово. Але ви кажете, сьогодні ви сказали, я думаю, що це неможливо, щоб нам дозволили бити атакамсами. Чому? Це питання варто прояснити, тому що я стикався вже з такими поясненнями від експертів-аналітиків, які кажуть, що американці не дозволять бити атакамсами, тому що це ракети режим «Земля-Земля», які потрапляють під ось ці такі міжнародні обмеження до 300 кілометрів, навіть, ну, в принципі, в світі заборонено передавати, продавати озброєння не більше, ніж на 300 кілометрів. Існують відповідні договори, хоча ці договори вже на них наплювали 10 разів, але все рівно, ну, якби вважається така для цивілізованих країн, особливо з ядерного клубу, це таке но-но, не роби такого, тому що ти дуже ризикуєш зіграти із вогнем. І от саме щодо ракет «Земля-Земля», подібних як «Атакамс», на дальність, можливо, навіть більше, ніж 300 кілометрів, американці, ну, точно не підуть на такі речі. На відміну, наприклад, від сміливих британців, які кажуть, ну, ви можете використати наші «Storm Shadow», тому що на ракети натомість повітря-Земля такі обмеження не накладаються. Тут є своя історія ще з договору про ракети середньої і малої дальності. І там дійсно були обмеження на 500 кілометрів, це для себе, балістичних ракет, а на експорт дійсно 300. І до цих пір діють договору про ДРСДМ, вже не існує договору про ракети середньої малої дальності, а от про договір про нерозповсюдження ракетних технологій, тобто більше 300 кілометрів він діє, але все ж таки нам американці не передають томагавки, тобто вони нам передають до 300 кілометрів, навіть оці найдалекобійніші ракети «Атакамс». Тому я думаю, що тут все ж таки пов'язано більше з психологією, власне, всередині адміністрації Байдена. І, до речі, отут з Блінкіном дуже цікаво вийшло. Якраз Блінкін же є головним лобістом дозволу. І він, коли грав на гітарі в Києві, то він якраз і говорив про те, що він же заявив конкретно, що Сполучені Штати мають дати дозвіл. Він дещо вийшов трошки за свій функціонал, трошки вийшов за політкоректність. Очевидно, ну, моя версія в тому, що він комусь в адміністрації Байдена сигналізував, що він проти цього. Тобто він, як керівник Держдепу, він проти того, що твориться в офісі президента, грубо кажучи, Байдена. І, мабуть, натякав на Салівана. Можливо, директор ЦРУ Бернса, хоча ну, радник з питань національної безпеки, Саліван, він має більший вплив на Байдена, очевидно, з точки зору стратегічних питань. Тобто Блінкін якраз, коли він в Конгресі був в ролі цапа від Бувайла, насправді у мене таке враження було, що це була якась така інсценування, коли Блінкін показував, дивіться, я сказав, що я за те, щоби бити, а мене ще й в Конгресі мордою возять через те, що сидять якісь люди в офісі президента Байдена і не можуть дозволити. Тобто така була складна гра, не знаю. І, до речі, сьогодні я бачив повідомлення в пресі американській, що Блінкін почав більше, ще більш активно лобіювати оцей дозвіл. Але ми ж розуміємо, що Держдеп – це МЗС, так? Він не може впливати на те, що відбувається в офісі президента. Ну так, це просто як наче на український лад такі публічно
Посередковані, уявімо собі, протистояння між Дмитром Кулебою і Андрієм Єрмаком, наприклад. Ну, приблизно так, тобто публічно, за рахунок того, що хтось йому задає запитання в Конгресі, а він відповідає. Він і, тобто, Блінкін може казати, та я-то, в принципі, не проти. Я вважаю, що ви праві, але існує, скажімо так, ланцюг ухвалення рішень, і в цьому ланцюзі, наприклад, я не є вирішальною ланкою, а тому, вибачте, ну, от така ситуація. Тобто сигналізуючи, публічно даючи сигнали, в тому числі в пресу, щоб це розійшлося в пресі, що дивіться, Конгресі мене возять мордою по столу за те, що я в принципі за, але є люди, які проти. І аргументувати це дуже важко, тому що Блінкін же не казав, що не обґрунтовував те, що не можна бити. Він навпаки казав, так, ви праві, я за те, щоб бити, але є ситуація ось така реальна в нашій адміністрації. Тобто я вважаю, що це все-таки більше психологія. Це психологія не ескалації, яка відбувається дуже давно, ще до 22-го року явно. Коли прийшов Байден, він зустрічався з Путіним, розблокували, до речі, тоді будівництво північних потоків, які заблокував, до речі, Трамп. Було багато сигналів Путіну, що можна, якщо ви не будете нападати на Україну і Тайвань, ми дозволимо вам там такі поблажки в енергетичній політиці, в інших сферах і так далі. Але з гопніком погралися, він показав, де хто знаходиться і так далі, і чи можна йому довіряти і так далі. Але після того політика Байдена насправді не змінилася дуже сильно. Кожного разу іде той самий процес. Спочатку повне відкидання, потім якісь дуже довгі обговорення, і в кінці кінців нам дозволяють поставити Абрамси чи артилерію, спочатку Хаймарси, потім були, я до сих пір не знаю, в чому дискусія була про Абрамси, про ці 31 Абрамс, які взагалі не можуть і навіть гіпотетично якось змінити ситуацію на фронті, і в чому був пунктик, от як можна це пояснити, але пунктик знаходився десь в адміністрації Байдена, а тим більше Атакамс. Це все-таки балістична зброя. Тобто психологічно сказати, американці б'ють балістичною зброєю по території Росії. Це якось звучить для декого, можливо, занадто провокативно, занадто ескалаційно. Чесно кажучи, не знаю, в чому там велика різниця крилатою ракетою Storm Shadow бахнути по російській території, а тут балістична ракета, хоча дальність дуже близька, і в принципі, не можу я знайти тут якогось пояснення, окрім психологічного, такого ідеологічно-психологічного. Це коли тобі треба психологію підправити певним буквоїдством, завжди для буквоїдства з'являться додаткові фактори. Хоча, звісно, знову ж таки, повертаючись до тієї тези, яку я вивів, коли здається, що все просто дайте дозвіл, просто не будьте полохливі, просто Україна проведе мобілізацію, набери там енну кількість тисяч військовослужбовців до війська. А тоді, коли ставиш це питання, яке залежить від тебе, розумієш багатовекторність цього питання, розумієш всі проблеми наявні, які в ньому є, то виявляється, що це, якби не зовсім так просто, як може здаватися іззовні. Вочевидь, і в Штатах є багато різних течій, вочевидь, і в Німеччині є багато різних течій, людей, процесів, впливів, політики, персональної відповідальності, а десь там іще, може, якісь російські гроші. Все це вкупі складається як такий добуток нерішучості або стратегічної невизначеності, однак, яка вже зараз почала з'являтися такий фактор для обговорення ставлення Західного світу до Російської Федерації. Тим не менше, є і позитивні прогреси, зокрема, про які ми сьогодні говорили. Це постачання дуже сміливого пакету допомоги від такої країни, як Швеція. Пане Михайло, дякую вам, що долучилися до цього обговорення. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був в нашому ефірі. Дякую вам, друзі, що ви долучилися до цього ефіру. На сам кінець його я вас попрошу долучитися до збору, який я проводжу. Тобто ми, звісно, наполягаємо, розраховуємо на допомогу західних партнерів, але маємо докладати своїх персональних зусиль багато для того, щоб забезпечувати наше військо. Дуже багато чого залежить від нас. Тому закликаю вас долучитися до збору, який я проводжу спільно із благодійним фондом UAID. Для роти Гонор у складі батальйону Вовки да Вінчі, легендарний підрозділ, ми з фондом вирішили спробувати такий пілотний проект по повному забезпеченню роти Гонор як однієї зі зразкових наземними безпілотними комплексами різного плану: дрони евакуаційні, дрони мінувальні, дрони сапери, тобто розмінування.
Вони ударні, різні дрони будуть постачатися до роти «Гонор», якщо нам вдасться реалізувати ті поставлені перед собою плани. На першому етапі збираємо на кілька логістично-евакуаційних дронів «Вепер». Ціна цього збору, вартість цього збору, мета цього збору – це 2 мільйони 250 тисяч гривень. Рухаємося впевнено та сміливо, вже близькі до реалізації нашого задуму. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.